Друзі, всім привіт! Сьогодні спробую розповісти історію, яка з точки зору розумного мислення, вона безглуздо, незрозуміла, взагалі сюрреалістична і таке враження, що вона з минулого сторіччя. Бо ми дуже багаті на фантазію чуваки, у нас можна сказати, що ми мастодонти, але ми навіть не могли припустити, що таке взагалі ще має бути. Ну, наче якийсь привід з 90-х повернувся, з минулого сторіччя. Ну, або іншими словами, люди, просто користуйтеся очима, це дар Божий, бо сьогодні буде на огляді автомобіль. На мою точку зору, його тяжко продати, навіть сліпому. Події сьогоднішньої історії, вони розвиваються навколо разового огляду. Мова йде про Audi Q2. Ну, взагалі, пошановувачів Audi Q2 серед моїх друзів нема. І якщо відверто, особисто я б такий автомобіль собі не купив. Не тому, що це козляча машина, а тому, що це, ну, вона мені не подобається на рівні як Renault, як Citroën. Ну, вона мені не заходить, але це не значить, що цей автомобіль не має права на життя. Ми розуміємо, що цей автомобіль, він приїхав з Європи. Для справки, машина такого формату в Європі коштує від 16 тисяч євро. Якщо ми розглядаємо 20-й рік, від 16 тисяч євро. Смаколик заключається в тому, що у цього автомобіля всього 14 тисяч кілометрів пробігу, що, в принципі, для Європи якийсь, ну, такий сюр, ну, неможливо. Бо у Європі ми розуміємо, що якщо це в 20-му році куплено і зараз вже 24-й, там вже повинно бути біля 200, а тут 14 тисяч. Ми розуміємо, що з малої долі ймовірності цей автомобіль продає саме перекуп. Бо задача перекупу – заробити на цьому автомобілі, а тут ми розуміємо, що заробітка-то ніякого і немає, тут заробітком не пахне. Ну, людина купила, покаталася на цьому автомобілі і в даному випадку продає. І наша задача – з'ясувати з технічної точки зору, а взагалі як обстоять справи по цьому автомобілю. І отут заїжджає машина і починається саме цікаве. Так, друзі, вітаю. Один авто, разовий огляд, Q2. Людина каже, що зі Швейцарії, але, можливо, з Німеччини, тому що по карверті коло вказано з Німеччини. Є нюанс по задньому правому крилу, сліди ремонту. Є сліди ремонту попередку, зазори випадають, є нюанси. Капот, зазор теж трохи змінений, тут теж зазор трохи змінений. Поїхали. 92 мікрона, тут оригінал, але тут знизу зараз бачимо сліди фарбування 130, 149. Ось перепил, ось конкретна границя. Ось вона проходить. Далі 305, трошечки вже під слой. Аля під напилу, десь я тут вправився. Шматок капота фарбувався. По фарі є подряпини глибокі присутні. Тут теж подряпини. Ось ми бачимо, бампер з фарою зустрівся. Ось такі нюанси неприємні. На решітці теж є подряпини. Бампер фарбувався. Кудись її впиралося. Є сколи отакі от присутні. Знизу бачимо, що це діло тут полірувалося. Ось пластик, до речі. Пластик, який тут стоїть, він трошечки поламаний. Вперлося, бампер заїхав, поламав. Бампер фарбований. Ми цього переполіровували, сліди полишалися. Тут фара теж має глибокі подряпини, не факт, що воно повністю відполірується. Зазор змінений по крилу, дверцята. Тут завод, але, знову ж таки, поїхали двері, тут були вм'яті і пошкодження. Їх ПДРом вирівнювали, вистукували дверцята, дивіться. Ось їх ПДРом, бачите? Це називається у ПДРщиків натягнути, вибачте, закрити вуха, цицьок. Оце от натягнуті цицьки, коли вирівнювали м'ятами. Подряпини підкапані. Ну, ось тут просто якби мінус. Накладка ця, до речі, накладка ця фарбована, і ця фарбована накладка. Зараз покажу, чому так думаю. Тому що ось тут, коли фарбували, до речі, накладки, дивіться, їх ось так знімали. Ні, як говорять, не по-нормальному. Раз зацеп, два, три, чотири, п'ять. І шагрінь. Це викрутка, звичайно, була. Повертаючись до дверцят, до вирівнювання, ось тут ще просверлено дві дірки знизу. Ось дірка раз, заглушку вставили. Ось дірка два, їх не мало тут бути. Да, вони просто просверлені, буде теж сліди корозії якісь, можуть бути там 200%. Ну, це не є правильно, знову ж таки. Я дуже сильно наїхав на продавця, ну, молодий паренечок такий, площадка. Говорю, ну, що ж ви
Я ж зробив скріни, у мене є скріни об'явлення, де машина повністю ціла, без єдиного підкраса є в телефоні, якщо що. Коли я дивився, я на нього наїхав, ну я кажу, ну раз вже приїхали, давайте вже додивимось. Ну, якби огляд вже все заплановане, давайте дивитися. Я ж починаю дивитися, типу, він пішов комусь телефонувати і типу, змінювати оголошення. Тобто в процесі огляду оголошення вже було змінено і замовник типу, відкриває авторія, кажу, от. Все, нема вже, що не бита, не фарбована. Типа, що вся ціла без єдиного підфарбованого елемента. А я кажу, так я ж скріни зробив, все нормально. Він каже, а, ну круто. Дверцята. Ага, круто. Показую. Дверцята тут з петелькою знімались. Теж є нюанс. Ось петля кручена. Не вийшло у них, мабуть, звідси їх зняти. Тобто був ось такий нюанс. Ці двері знімались прямо з петлею. Там можете заглянути. Там петля відкручувалась. Ось тут проєм у нас фарбувався, ось перехід робився. Ось тут проєм фарбований, чуєте по звуку? Ось тут він гладкий, а ось тут він такий, як шероховатий. Але тут знову ж таки, тут, дивіться, може це навіть і не її дверцята. Пояснюю, чому. Бачите, петля пошкодження. Так. Петля теж знімалася. Це не її двері, я вам даю гарантію. Теж петля крутилася. Ось, петля кручена. Ось вона отак знімалася. Взагалі їх можна ось тут знімати, але тут буде видно. Або ось тут. Але вони просто з петлею знімали і потім це все діло не приховали. Я думаю, в неї вся сторона була притерта. Так, вже видно, так. Ну, чесно. Колір, до речі, взагалі просто цей більш такий зеленуватий, а тут більш болотний такий вже, так. Ну, міліметр майже шпаклівки. Ось 900, 600, 900, 500. 1400, 1300, це 1,5 мм, типу, 900, 1500, 2900, да. Ну, тобто зліплено, 4, не метал, все, металу нема, тобто більше 5 мм, для розуміння. 5277 навіть спіймав, 5277, цікаво, ні метал, ну, вона виліплена ось тут зі шпаклі просто. Бампер теж ремонтувався, бампер вже потріскався, до речі. Бампер треба знову щось з ним робити. Я думаю, він порваний. Є сліди підтріскувань всередині. Ось фару вставляли, ще до кінця фарба не висохла, а фару вже поставили. Вона тут як підім'ята, є подряпини на блок фарі. На рояльному лаці ось тут от від трізака, від наждачки, є сліди того, що понаїжджали. І вже воно ось таке стало, це подряпини глибокі від наждачного полотна. Ось тут, до речі, всередині можна побачити, ось тут шпаклівка, вона тріснула. Ось тут така тріщинка негарна. Так, що у нас ось тут? 2600, 2500, 1500, 300, 3500, 300, 4360. В общем, тут, звісно, весело. Так, далі, кришка. Так, кришка ж теж задня фарбована. Капот, крило і кришка теж фарбована. Зараз кажу. Ну, тобто я карвертикал вже більше ні. На лівій теж там є пошкодження, я вам покажу. Вона вм'ята. Судячи з усього, так. Перед тим, як ми подивились автомобіль по карвертикал, ми зробили запит в деякі інші джерела. Це офіційний сервіс, це аукціони, це страхові компанії європейські. І ніде ніякої інформації про цей автомобіль тупо немає. Таке враження, що цей автомобіль не існував в Європі, а відразу появився в Україні. Але карвертикал нам показав, що дійсно цей автомобіль був проданий в Європі, і цей автомобіль був з пробігом 13824, і у нього було ДТП. Ну, типа невеличкий ремонт від 1,2 до 1,6 мільйонів. Ну, і ми розуміємо, що це аномалія. Для тих, хто не розумів, покажу. Ось про всяк випадок скрін, десь ми отут причепимо. Так от, аномалія заключається в тому, що машина там коштує 16 тисяч євро. Від 16 до 20, отак середні цифри. Окей, нехай 18. А 1,2 мільйона – це по нинішньому курсу навіть, це приблизно 28 тисяч. Від 1,2 до 1,6. 1,6 мільйона – це вже 38 тисяч. І ми розуміємо, що... Ну, для тотала навіть це щось трохи аномальна цифра, тому що зазвичай, якщо машина в Європі по вартості автомобіля, ну це ще плюс-мінус куди, а тут тупо вдвічі дорожче. Тому, блядь, ну сюр, не може такого говорити, це тупо нереально. І ми розуміємо, що це все шляпа, хоча коли приїхав автомобіль, ми поняли, ні, не шляпо, віримо.
І цю інформацію ми з'ясували завдяки сервісу CarVertical. Нагадаю, внизу отам є посилання, натисну на яке ви отримаєте 20% знижку. Або ось вам промокод 1AUTO. І CarVertical в даному випадку був єдиний сервіс, що нам сказав: чуваки, ей, увага, обережно. Але ми, та ну, це нереально. Цього не може бути, тому що це просто якийсь сюр. Хоча по факту це з'ясувалося правдою. І ось чому Олександр відразу згадав про CarVertical на 5-й секунді огляду. Людина каже, зі Швейцарії, але, можливо, з Німеччини, тому що по CarVertical вказано з Німеччини. Друзі, а по факту це ще не кінець огляду. Саме цікаве, саме розриваюче мозг попереду. 170, 149. 159. Ну, знову ж таки, по фарбону, відверто кажучи, дуже і дуже хріново. Ось я тінь роблю, подивіться. Ось це все сміття, рукою можете провести. Все сміття, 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 сміття. Тобто все в смітті, ну, зроблено це від слова дуже і дуже погано. Шильдики всі переклеювались під номером. А, вони навіть... Цікава історія, дивіться, вони номерну рамку не знімали. Да, вони просто ось так взяли, пофарбували все. Ось ця накладка, вона фарбувалась, бачите, фарба, нема фарби. Фарба, нема, взагалі не має бути. Фарбувалася ця штука, ось вони накладку трошечки кантик пофарбували теж. Ну, і знову ж таки, по фарбуванню, ось тут, якщо рукою провести, можна відчувати всі прелісті цього фарбування. Кришка внутрішня сторона. Вони що, і внутрі фарбували? Так, да? І внутрі вона фарбована. Вона і внутрі ще фарбована, у нас поїхали. 120, да, і сміття дуже багато. Це все діло відкручувалось. Ну да, тут ніхто вже не скриває. Тут болти залізані. Ущільнювач правильно не стоїть. До речі, тут кришка вперлась теж в петлю. Ось петля постраждала. Тут ось так, я думаю, видно. Далі, дивіться, ось тут герметик цей відновлювався місцями. Оце вже не завод. Ось це завод, наприклад, а ось не завод. Підмазали просто, чим було, зробили. Да. Ось, наприклад, впирається тепер кришка в стійку, отут фарби нема вже. Так, їдемо на саме цікаве. Ось тут стійка, вона не рівна, вона вся волніста. Поїхали. Ось тут така, як гуля надута просто. Ось, вона як хлопнула. 113, 350, 540, 940, хто більше. Так, дивимось. Ось тут у нас ще йде завод, далі вже підім'яти, ось її рихтували, підтягували, далі підігнути, підігнути. Ось тут от метал розійшовся, його зварювали. Я думаю, звідси теж на відео тут все буде видно дуже добре, я вставлю її на місце потім. Ось тут у нас теж панель, вона має пошкодження заднє, ось це все діло вже відновлювали. Там яка ситуація? Їй в'їхали в сраку, цій Q2, і далі ще по бочині пішло питання. Тобто там двері, скоріше за все, замінювалися, і вона ще передом трошки кудись вперлася. Там шматок ще капота підфарбований, підшпакльований. По факту машина не просто кончена по кузову максимум. Ну, на ній номерні знаки там вартували понад 100 тисяч гривень, які стояли, називати не буду на цій машині. Вони просто, він, я впевнений, на 100%, тому що чувак, він не розуміє, що з машиною. Коли я вже почав показувати, це все знімати, ну, обличчя, це ж емоція перша, коли от бачиш, коли там прожжений перекуп, так скажем, перепродаван. І типа, ну, коротше, ви нічого не знаєте, він сідає і уїжджає. То ж по-нормально, каже, хлопці, я не знав реально. Ну, я тикнув, бачу щось там. Кажу, а чого ж обманули все ж таки в оголошення? Кажу, виправляєте, так не робиться. В общем, вона прямиком от сюди, от під ліхтар, чудово отримала, плюс ще задню частину. Далі дивимось, по металу. Порваний, трошки герметиком чимось подмазали. Тут же все корозує. Тут задня панель, я теж бачу, що тут нерідне, ось тут теж воно нерідне. А сама поїхали. Ось це все діло ремонтувалось, все позаливали. Вон далі теж герметик, ремонтні роботи, фарбування, шпаклювання. Я думаю, тут все видно. Сама панель бачимо. Ось тут пошкодження, метал розійшовся, трохи підфарбували. І в принципі все, нічого цікавого. А, так знову ж таки, ось стіпішку, дивіться, як її не приклеїли, навіть не знали клей. А, не помажечку? Просто поклалися. В общем, мінус, мінус на мінусі. Продовження швиденько вже по Audi додивимось, машина не цікава. Ясна річ, замовникам, але вже самому цікаво, що тут ще. Водійська дверка, що я казав, теж по пошкодженням. Тут є подряпини, і воно трошечки прим'яте. Дві подряпини ось такі от, і воно трошечки прим'яте. Раз,
І ось ще два глибокі, які точно не відполіруються по факту. І ось воно далі типу, проходить, бачите, і воно прим'яте ще. Тобто пальцем тут відчувається така ложбінка, типу, впадіна. Тому теж, типу, вони якби то, що вони не фарбовані. Так, ну і крило. По дверям тут зрозуміло. Крило не фарбовано, дзеркало подряпано, пошкоджено. Корпус теж є подряпаний. В принципі, ось так от. Друзі, оце був весь огляд цього автомобіля. І Саша каже, я хочу цю машину загнати всередину, я хочу на неї подивитися знизу, їдемо на СТО. За мною каже, пацани, ні, я вже розчарований, я вже не хочу цього автомобіля, я просто в ахері. І тут треба розповісти, що було трошки раніше. А трошки раніше ми з'ясували, що це все-таки продає не власник автомобіля, а цей автомобіль продає площадка. І тобто цей автомобіль все-таки продавали площадка. То там, ну, з точки зору логіки, площадки тут не пахне. Площадка повинна на цьому заробити. А таке враження, що на цьому автомобілі попали, сука, всі, абсолютно всі. Тут машину продають за 26. Для того, щоб її продавати за 26 площадки, то на цей автомобіль треба щось приклеїти, щось заробити. І тут запитання до глядачів. Ну, для куканих, у нас такі люди також є. Напишіть, за скільки цей автомобіль треба було купити там, купити настільки, щоб взагалі нічого не бачить, приїхати сюди. Приїхав хлопець з площадки, йому попередньо наш замовник, наш менеджер сказав, що це буде компанія «Одинавто», ми будемо переглядати. Він, окей, клас, чудово, я готовий. І тут справа не в тому, що він хотів тупо наїбати, а справа заключається в тому, що він тупо не знав про цей автомобіль. Це до фаху тих людей, що приймають автомобіль до себе на площадку. Ну і друга історія, треба зазначити, що замовник цього не бачив. Хоча з іншого боку, люди, хто дивляться наш канал, вони з легкістю могли зрозуміти, і дуже багато людей вчаться на нашому відео, що ну це нереально. Хоча по принципу перегляду двох сторін було зрозуміло, що цьому машину Аліс неможливо. Навіть якщо сліпий отак по зазорам пройшовся і стало все зрозуміло. Хоча черговий раз я хочу сказати, що машину, коли люди купують, машина – це покупка емоція. Да, ми назбирали купку грошей або кучу грошей, ми хочемо придбати собі засіб пересування, транспортний засіб. І далі вже історія йде в те, що наскільки він круче, наскільки він класний, тобто на вкус і смак машин безліч всяких з різною комплектацією. І з точки зору ринку це смаколик, це класна пропозиція. Нехай вона там на комплектації барабан, але це машина 20-го року, це машина європейська, а по об'яві вона була не бита, не фарбована, вся просто в оригіналі. До речі, скріни є, потім цю об'яву поміняли. І про площадку треба сказати добрі слова ще, тому що ну, вони сказали, що вони цього не знали. Припустимо, ми в цю історію віримо, але вони красавчики, тому що половину коштів за огляд вони повернули замовнику. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Напишіть в коментарях вашу думку, скільки могла машина ця коштувати там. Ну, а у мене на сьогодні все.